У мене є 5 тисяч доларів, хочу відкрити виробничий бізнес. 5 тисяч у 2025 році? Ви серйозно? Ясно, до побачення. Жартую. Цього більше, ніж достатньо. Запропонуєте болгарку чи стамеску? Ні. Оберіть верстат 0906 Lite. Знущаєтесь? ЧПУ верстат? Я ж сказав, що має тільки 5 тисяч доларів. Все вірно. Вартість його всього 4200. Я зможу виготовляти брелки та сувеніри? Так, і не тільки. Він доволі потужний і впорається з будь-якою задачею. Ще залишиться на оренду приміщення та закупівлю матеріалу. Беру.